До вашої уваги наступний матч між командами Фристайла та ЛФК Максимус. До вашої уваги стартовий склад команди Фристайла. Перший номер Бегека Руслан, 9 номер Дробишев Владислав, 17 Коваленко Сергій, 55 Левченко Артем, 10 Музиченко Олег, 3 Омаров Олег, 25 Пряхін Всеволод, 1 Пушик Олександр, 8 Шаптала Олександр і 11 Юраков Євгеній. ЛФК Максимус. ЛФК Максимус, 6 номер Олексеєв Ярослав, 44 Васюк Микола, 4 Дудар Сергій, 11 Король Максим, 23 Крилюк Денис, 55 Кульба Віталій, 17 Левчук Олександр, 7 Мельник Володимир, 13 Паченко Євгеній, 9 Сімашко Ярослав, 34 Телестаков Євгеній, 79 Фролов Максим, 1 Цехмайструк Дмитро та гравець без номеру Щавінський Максим. В червоній формі в нас грає колектив Фристайла, і в білій формі грає в нас команда ЛФК Максимус. Тож, вже обмінялися трошечки швидкими випадами обидва колективи. Дудар Сергій зараз був з м'ячем. Передача зараз біля штрафного майданчику. 17 номер зараз намагався пробувати по воротах. Зараз не фіксую порушення правил, зараз арбітр, 17-7 номер вже з м'ячем. Так. Передача була на Щавінського зараз. Це капітан команди. Легко буде його ідентифікувати без номеру. Зараз контролюють м'яч на власній половині поля Фристайла. Небезпечно зараз голкіпер заборився трошки з передачою і ледве не скористався цим подарунком нападник команди Максимус. 13 номер. На бістрі був Панченко Євгеній. Вкидання за бокової для Фристайла. Кидає під штрафний майданчик, нав'язує боротьбу там Омаров, зараз видирає м'яч, але безуспішно. Трошки задалеко відпустив від себе м'яч. Ловкі приводить на Щавінського. Дудар грає на Щавінського, неточна передача, буде вкидання для Фристайла зараз. Пряхін буде вкидати. Ні, не Пряхін. Кидання знову штрафний майданчик на Омарова і буде удар від воріт. Просить рефері зараз зачекати хлопців наводити м'яч, щоб Пряхін привів свою амуніцію в порядок. М'яч в грі. Ігри зараз був фол, але дає діграти цей епізод, бо м'яч залишився у Фристайлі і зараз свою атаку вже заходять. Трошки далеко відпустив м'яч Дудар. Він буде відворіт. Класний удар від Омарова, вже голкіпер навіть вийшов на куточок штрафного майданчику, але не влучає воротам. Омаров. Ще
Савінський зараз в центрі поля з м'ячем. Дає передачу праворуч. Рухаються гравці в білій формі зараз напрямку воріт суперника. Намагаються комбінувати. Зараз втрачає зараз рівновагу і падає гравець фрістайл. Попадає в голову м'яч. Зараз не дуже сильно, але дуже точно і дуже неприємно. Знову потребується допомога. Швидко оготався. Гравець підбадьорюють партнери по команді. Все добре, що добре закінчується. Дозволяє рефери продовжити матч. Намагається закликати партнерів захисник, щоб відкривалась під нього, під передачу. Зараз намагається витягнути гравців Максимуса. Попадання, голкіпер буде виходити з воріт, в руки забирає м'яч, в нього є перевага. Не вдалося нав'язати боротьбу вже голкіперу. Знову неточна передача, буде знову від воріт. Не вдається поки що організовано вийти з оборони в атаку. Накривають дуже щільно гравці Максимуса, своїх опонентів, і заважають. Дуже неточна передача від голкіпера, і зараз намагаються. Левчук перехопив цю передачу і зберіг його м'яч для своєї команди. Щевінський зараз намагається хатати нападника. Класна передача праворуч. Не вдалося зачепитися зараз Фролову за цей м'яч. Класно він відкрився, класна була передача, але трошки десь крок не розрахував і не дістався до цього м'яча. Вкидання за бокує. Не втримався на ногах зараз нападник. Непогана передача. Зараз знову перехоплення. Сьомий номер зараз м'ячем. Шукає партнера. Віддає передачу на Телестакова, але дістає все ж таки він м'яч і чіпляється зараз Панченко. Кидання знову за боковою, знову вступає, знову боротьба, фіксує порушення правил рефері. Небезпечна гра. Так, але поки що не зрозуміло. А, так, Максимус буде виконувати. Дальня подача зависоко і дуже неточно. Знову помилка при виході з оборони в атаку і знову перехоплюють м'яч. Зараз Панченко з м'ячем буде пробувати по воротах, голкіпер тягне цей удар. Прямо в нього пробуває Панченко дуже щільно. Але без помилки грає голкіпер. Закидання за спини захисникам. Левчук зараз в підкаті дістає цей м'яч, переводить його в аут. Музиченко зараз помиляється при передачі. Панченко майже зупинив цей м'яч. Класна передача на Мельника. Одразу два гравці Максимуса намагаються включитися в боротьбу за цей м'яч. І голкіпер все ж таки рятує. Точніше, не голкіпер, а захисник підстраховує голкіпера. Він дуже далеко вибіг. Це непоганий удар від Щевінського. Але вище над воротами.
Класна передача на Омарова. Зараз зупиняється в штрафному майданчику, але втратив контроль над м'ячем і не вдалося йому завдати удар у поворотах, і захисники на місці. Справляються з цією загрозою зараз. Класна була нагода, якщо б трошки більш технічніше обробив би цей м'яч, було б дуже небезпечно для Максимуса. Мельник зараз виходить. Тікає зараз від одного захисника, намагається прибрати м'яч під себе і дістає захисник цей м'яч. Вступає в боротьбу далі Мельник. Омаров зараз намагався поставити корпус, не вийшло у нього. Удар по воротах, четвертий номер пробиває. Трошки з рикошетом і для голкіпера не склало. Проблем забрати цей м'яч до рук. Юраков з м'ячем. Панченко на вістрі. Хотів прибрати. Це був фол. Тут буде жовта картка, здається. Потягнувся за нею. Карман. Рефері. Ні? Здалося, буде жовта картка. Ні. Попереджає на перший раз арбітер. Що за такі дії? Наступний раз він покаже жовту картку. Ну, помилка при виході. Щевінський з м'ячем, буде шукати праворуч передачу. Ні, віддає на Панченка, він дотягується просто до м'яча. Класна була проникаюча передача. Відтягнувся він від захисників і майже отримав цю передачу, але ні. Не дотягнувся трошки. Омаров вступає в боротьбу. Реф знову завадив трошки у відборі. До сих пір стоїть і заважає далі, але все одно. Омаров зараз пробуває поворотом. І все ж таки рятує голкіпер. Головою все ж таки проштовхує цей м'яч. Класний зараз епізод. І виявився на вістрі Омаров. Він перший тайм дуже активно намагався повпливати там на події в штрафному майданчику. І все ж таки йому вдається це зробити. І відкриває рахунок в нашому матчі. Омаров. Олег. На добуванні невпинно просто намагався забити м'яч, і йому це вдається. Але віддаємо належне голкіперу, який до кінця намагався врятувати свою команду, але, на жаль, його зусиль було мало. Знову Омаров виходить на ударну дистанцію, заходить в штрафний майданчик, пробиває другий м'яч, забиває просто дубль, людина робить за 10 секунд. Неймовірні зусилля демонструє Олег. І відзначається вже другим забитим м'ячем сьогодні. Досить класно він на замасі прибрав, показав, що буде бити, прокинув далі м'яч і вже з більш гострого кута вже все ж таки влучає в кут воріт і подвоює перевагу своєї команди. Не встигли оговтатись після першого пропущеного м'яча, як вже опинився у воротах другий. Класне переведення зараз праворуч. Приймає зараз м'яч, руки там не було, м'яч по грудях пішов, але тут зараз, здається, буде отак. Для білих залишається м'яч, ні? Куди показує рефери, я не зрозумів поки що. Чекаємо, поки амуніцію приведуть порядок, все дозволяє виконувати вкидання за бокове.
Кидає м'яч. Скидка. Класна, Щевінський. Вже пробував, певно, по воротах, але удар був дуже слабким. І, на жаль, неточним для колективу «Максимус». Дуже неточно, дуже далеко, дуже високо, але спроба була непогана. Зараз своєму партнеру Левченко. Вкидання. За бокової. Передача в центр. Левченко з м'ячем зараз буде намагався пробити, але не вийшов у нього удар. І, здається, він скоріше хотів віддати передачу. Не пощастило в даному моменті. Зажувався трошки м'яч в нього в ногах. Опиняється з м'ячем і все ж таки був фол, поштовх в спину, він пролетів м'яч, який зупинив досить непогано і знову він з м'ячем намагається продертися, в м'яч зіграно чітко, захисник класно відбирав м'яч, Умаров опинився на газоні. Крилюк втрачає в центрі поля м'яч і в атаку вибігає. Неточна передачка в спину. Забарився трошки з передачою. Класна передача, але трошки засильно. Але задум був хороший. Намагаються накривати близько штрафного майданчика Максимус своїх опонентів. Навіть Щевінський вже навіть піднявся дуже високо. Умаров зараз приймає, руки не було. Дає грати рефері. Класне вкидання, але, на жаль, в центрі ніхто не відгукнувся на це скидання. Підбирають м'яч. Музиченко Олег отримує пошкодження. Демонструє рефері жовту картку. Це 23 номер, здається, да? Отримує жовту картку. Це в нас Крилюк Денис. Потребує зараз лікаря. Олег, треба надати йому допомогу. Здається, наступило йому на ногу чи на голеностоп. Тож не може поки що підвестись без допомоги. Десь хвилин нас залишається до кінця першого тайму. Рахунок до 0 на користь команди фрістайла. І поки що не вдається створити якусь небезпеку біля воріт червоних дияволів Максимусу. Тож будемо
спостерігати за цими подіями на полі далі. Дозволяє рефері вводити м'яч в гру. Дирається скрізь. Віддає на Омарова, я Омаров не встигає обробити м'яч. Класно, знову опиняється на вістріці. Нападник міг вже хетрік забивати сьогодні. Шевінський дуже вдало приймає м'яч, розкидає п'ятою зараз. 17 номер зараз приймає м'яч, страшну мудечку прибиває поперечки, рятує ворота. Класний епізод зараз створили для Левчука. Міг зараз скорочувати відстань в забитих м'ячах, але не... Не вдалося йому цього зробити. Щось саме в ці ворота сьогодні в кожному матчі влучають і в поперечки, і в стійки, і якісь вони сьогодні зачаровані. Не було свистка, пропонує рефері продовжити гру і не розмовляти, але гравець зупинитися не може. І... Справа, восьмий номер, передача в центр, Омаров знову опинається на Вістрі забиває третій гол. Це просто неймовірно. Людина опиняється вже третій раз в нужному, в потрібному місці, в потрібний час. Хет-трик. 3-0. Почали розмовляти там в центрі поля про порушення правил і трошечки втратили концентрацію і пропустили вже третій м'яч. Треба трошки хлопцям зібратися, бо якось трошки... Концентрацію втратили. Як показує практика в цих матчах, тут на цьому полі рахунок 3-0 ще ні про що не говорить насправді. Можна відігратися за 2 хвилини без проблем. Зараз небезпечно влітає захисника, захисник надійно відіграє на своїй позиції. Закамбечити, в принципі, можна з будь-якого рахунку. Саме фристайла сьогодні за... Буквально за 30 секунд забили 2 голи. Тобто немає нічого неможливого. Подача від Шевінського зараз не вдалося пробити Левчуку. Боротьба в центрі поля. Намагається зараз нав'язувати боротьбу. Крилюк чіпляється за кожен м'яч. Левчук на підборі перший. Шевінський. Не дуже зручно постав, але Денис не зміг вже далі продовжити. Битається зараз Шевінський, намагається витиснути максимум з цього епізоду. Але треба повертатись назад, бо вже стрімка контратака від фрістайла. Класна передача, зараз тонка, тонесенька, але трошки в спину, знову не встиг її обробити. Розвертаючись, вже захисник встигає вибити цей м'яч. Ні, ще одна передача. Довірного розігрують. Омаров міг вже четвертий забивати сьогодні, але не встиг зорієнтуватися вже на тому п'ятачку. Пролетів повз нього м'яч. Класний момент. Знову Омаров просто людина, яка робить гру в цій команді, на яку грають всі, і він робить результат. Що не може не тішити його партнерів. Пряхін грає на капітана. Музиченко, Пряхін. Пряхін рухається до штрафного м'ячика, пробиває здалеку, але захисник підбирає ногу і не дає голкіперу втрутитися в цей епізод. Музиченко зараз хотів зіграти на випередження, але захисник завадив все ж таки йому це зробити. Шевінський зараз буде приймати м'яч, не дуже вдало приймає, зараз буде боротьба. Жорсткий підкат був, але він був в принципі в межах правил, бо Шевінський грав у м'яч.
добре, що без травми, але ну, за це зараз Щевінський отримує жовту картку. І отримує Щевінський зараз жовту картку, запевно, за... Я в нещі грав чисто, не зайобуй мене. Що ти рипаєш? Знову емоції беруть верх на футбольному полі. Не професіоналізм, а саме емоції, але рефері у нас головний, він розбереться. В нього є для того картки. Перший підкат точно був чистим. 100%. Він був жорсткий, але він був чистий. Він був не жорстокий. А от те, що вже відбувалося після цього, це вже трошки не футбольні речі, тому за це Щевінський отримує попередження. Да, не вдається зібратися поки що партнерам по команді Щевінського і, можливо, не вдається йому можливість втримати свої емоції. До сих пір сперечаються з арбітром, але вже свисток про... Зараз грає захисник Левчук. І ще раз Левчука потрапляє м'яч. Витикає зараз м'яч. Щевінський буде летіти зараз до кінця. Треба обережніше зіграти. Зараз захисник надійно грає в захисті. Класно прибирає, залишається м'яч. І ще й в нього починає свою атаку, але знову свисток. Класно, зараз Левчук грає головою, не дав зіграти. Класно, передача на Умарова, не потрапляє м'яч в рота, але знову його голову або ногу постійно знаходять в штрафному майданчику і ледве не забиває четвертий м'яч. Будь він трошки точнішим, зараз буде аут для Максимусу. Левчук його буде вкидати на Крилюка. Крилюк з м'ячем, зараз шукає партнерів, рухається, віддає м'яч назад. Телестаков зараз буде перший на м'ячі, вертає на Левчука, прибирає зараз технічно Левчук, розбирається з Омаровим, який втрутився в локальний пресинг. Левчук віддає на Крилюка. Крилюк рухається, робить обманний рух, його блокують, але все в межах правил. Пряхін класно відіграє корпусом, відтісняє зараз Крилюка і не дає можливості йому просунутися в напрямку штрафного майданчика, щоб зробити якусь небезпечну дію. Зупиняє поки що матч рефері, тримається за ногу Пряхін. Дві хвилини нас залишається до кінця першого тайму. Кидання за боковою. Крилюк. Телестаков. Грає на Короля. Король на Левчука грає. Знову добре грає корпусом 55 номер. Класно зараз відтиснув від м'яча Крилюка, давши йому знову зіграти. Вже вдруге такий епізод на правому фланзі відбувається. Зараз класно хотів обіграти Сімашко, але... Маров зараз в відборі грає, класно, нападник повертається, відіграє цей епізод. Передача ліворуч, знову голкіпер тащить, Король виносить м'яч зі штрафного майданчика. Омаров знову на прийомі. У людини просто два серця, напевно, я не знаю. Людина і попереду грає, і повертається назад, м'яч забирає. Зараз Крилюк з м'ячем, рухається поштовх спину, зараз буде штрафний. Людина просто не втомлюється, вже 30 хвилин майже відіграла, людина...
наче на одному диханні грає, абсолютно, без жодних проблем. Починає там вже болівальники щось розповідати там за межами поля, щось не подобається знову суддівстві. Але ж ви прекрасно знаєте, що коментувати з бровки, воно дуже класно, але коли ти береш свисток до рук, це вже трошки інша справа. Тож, залишимо справу рефері. Удар по воротам, майже в кут влітає м'яч, але тягне голкіпер. Класний сейв. І зараз Музиченко Олег набирає швидкість трошки задалеко, відпускає м'яч. Зараз класно, класно прибирає, знаєш, Телестаков. Хотів знайти Щевінського, Сімашко з м'ячем. Зараз зупиняється в центрі поля, віддає на Левчука. Левчук намагається прибрати, здорово в захисті грає, 55-й номер. Це у нас Левченко Артем. Щевінський на Левчука повертає після вкидання. Телестаков зараз зупиняється в штрафному данчику, класна передача, але зараз Король класно ставить відбір, знову не дає зробити Амарову точну передачу. І вже Король з останніх сил пробуває поворотом. Це вже голкіпер надійно фіксує м'яч. Перший тайм завершено. Рахунок 3-0 на користь. Скажи. Розпочинаємо другий тайм нашої зустрічі між фрістайла та командою Максимум. Попереду поки що колектив в червоних футболках. Хетриком відзначився Омаров. Олег. І знову в атаці червоні. Буде кутовий для них зараз. Подача дуже високо, не точно. Перепрошую зараз партнерів по команді за таку подачу. Омаров знову там у відборі, знову блокує. Так само активно починає другий тайм, так само як і перший. Класно, зараз Сімашко пробуває. Але парирує голкіпер цей удар і зараз вже заходить штрафний майданчик, іде на Левчука. Левчук технічно прибирає під ліву ногу, але блокують його удар. Кидання на Панченка. Панченко не вдається зачепитися за м'яч. Сімашко зараз буде приймати технічно. Грає на партнера. Зараз Фролов з м'ячем. Буде прострілювати і там буде кутовий. Подача з кутового. Зараз червоні відбуваються. Блін, класна передача була. Заблокована. Вхід. Пряхін зараз у відборі грає. Врізаються зараз хлопці в центрі поля. Треба швиденько повертатися, бо зараз класно прибирає. Це буде зараз друга жовта картка, здається, ні? Мені здається, це фол на жовту картку. Зараз починає перепрошувати. Для того, щоб її, певно, не отримати, дружні обійми. Але, здається, за такий фол можна було б сміливо отримувати жовту картку. Зараз рефері міг би давати, але вирішив не видаляти зараз гравця з поля за сумою двох жовтих карток. І зараз біля м'яча моститься Омаров. Хоче забити четвертий м'яч. Удар по воротах класно, але прям в голкіпера, прям в ручки йому м'яч летів, але йому не вдалося його прийняти, бо досить сильний був удар. І він просто відбиває його. Кидання за боковою. Пряхін з м'ячем. Грає на партнера праворуч. Переведення в центр. І ще одна передача в центр на Музиченка. І Левчук зараз відривається від захисників і набирає швидкість, але Пряхін зараз
встигає просто влетіти перед Левчуком і винести м'яч на кутовий. Здорово зараз в захисті він розібрався і просто на півкорпуса вилітає в підкаті, встигає вибити той м'яч. Зараз на Телістакова з кутового зараз грає. Левчук прокидає м'яч і зараз пусті ворота забуває, так? Забуває гол. Забуває класний, красивий гол. Гольову передачу віддає. Але я так не зрозумів, від кого був останній дотик, але здається, хай буде асист від Левчука, а відзначився, нехай буде Панченко. А там вони вже, хай хлопці собі самі розбираються, хто з них сьогодні відзначився. Бо тут з коментаторською не дуже було видно, за ким був останній дотик. Ну, трошечки скоротили зараз відставання. Максимус, будемо дивитися далі. Боротьба в нас в кожному матчі, в принципі, запекла, але будемо бачити. Зараз заведуться хлопці, я впевнений в цьому, тому що я ж казав, що 3-0 це ні про що не говорить. Головне боротися до кінця. Знову Омаров з м'ячем. Приймає м'яч, намагається накрутити суперника. Телістакова хоче обійти. Телістаков рукою дістає зараз і рятує в падінні. Зараз голкіпер, неймовірна від нього гра. Зараз партнери мають його подякувати йому, що він не дав можливості зараз збільшити гандикап червоних. Але Омаров знову Телістакова обійшов по правому флангу, класну подачу зробив. Подача дуже-дуже-дуже неточно. Вже була подібна передача, але з іншого флангу. Буде вкидання за боковою, Шевінський бере м'яч. Левчук. Скидка на Сімашка, але він поза грою опинився, не втрутився в епізод. Шевінський контролює м'яч на власній половині поля. Фролов. Грає на Панченка зараз. Панченко дивиться, кого з партнерів не знайти, знаходить всередині Крилюка, а Шевінський підключається до атаки, закидає. Здавалося, що в дальній кут летить м'яч, але опустився він за воротами і удар від воріт буде. Почали вже більш конструктивно якось діяти на полі суперника. Колектив Максимус. Омаров класно скидає грудьми. Пряхін пробиває, голки притачить. Цей удар неймовірно сьогодні грав від Омарова. Я, чесно кажучи, десятку треба віддавати йому, бо він сьогодні просто неймовірний матч демонструє, неймовірний скіл просто і вбігти, і технічно, і скидка в нього була зараз ідеальна просто. Настільки в темп зараз потрапив своїм скиданням партнерові, і партнер просто мав забувати. Класний удар поворотом і замикає на дальній стійці. Зараз 55-й номер у нас, рахунок стає у нас 4-1, неймовірно класно зараз розіграли червоні свій стандарт, просто дуже круто. Забуває в нас Левченко Артем. Рахунок стає 4-1. Не втримали перевагу. Точніше, відрив у два м'ячі. Максимусу не вдалося утримати. Тепер знову повертається до трьох м'ячів. Крилюк зараз проходить просто, ну м'яч аж за манеж полетів. І Омаров в обороні ради дає своїм партнерам і суперникам так само, як і попереду. Дуже корисний хлопець сьогодні на полі під третім номером. Подача, голкіпер грає руками. Омаров знову приймає. Захисник надійно прочитав цей епізод. Класно кидає на Омарова, зараз перекидає, не влучає в рот, але класний епізод. Знову був дуже близький до четвертого забитого м'яча, але трошки не пощастило. Класна знову комбінація, знову відчувають один одного партнери з команди фристайла. Подалі від воріт.
Фролов там буде ставити корпус. Уморов бореться до кінця і нав'язує боротьбу Фролову зараз. Подивіться, що робить цей хлоп. Відкриття для мене сьогоднішнього дня. Просто кожного, хто намагається перетнути всередину поля, Омаров зустрічає і проводить його до самого штрафного майданчика. Знову приймає м'яч, відіграє напряхін на правому фланці зараз м'ячем, шукає кому передати м'яч, але він буде грати через захисників. Спокійно зараз розбирається в власному штрафному майданчику, але голкіпер вирішив зіграти лонгбол. І втрачають поки що м'яч. Шевінський намагався розрізну передачу зараз зробити. Зараз Сімашко влаштовує боротьбу. Вносить Пряхін, Шевінський. Повертає м'яч назад, швидко Сімашко. Зараз м'ячем пробиває поворотом вище над воротами. Класно вийшло в дотик пробити, але не влучно. Проривається лівим флангом зараз. Боже, як рятує зараз голкіпер. Це просто неймовірний сейв зараз був. Вже просто бачив м'яч у воротах, певно, нападник, але ні. Голкіпер останнє слово залишив за собою. О, світло нам включили. Тепер я хоч буду нормально бачити номери на спинах гравців. Дуже вдячний. І, певно, вам теж має бути краще видно події, які відбуваються на полі. Кидання за бокової, Омаров знову прибирає, скидку робить, 17 номер. Завалив трошки корпус і невдало пробив, і ще й тримається за коліно, здається, потягнув ногу при ударі, тягнувся просто вже до м'яча, запустив його трошки далі від зони удару. І має зараз проблеми з ногою. Допомагає Пряхін піднятися своєму колезі по цеху. Але знову там Омаров накрутив біля штрафного майданчика і знову він не дає можливості. Помилка при прийомі зараз від Сімашка, і Крилюк віддавав передачу вже проникаючи в штрафний майданчик. І знову Омаров, подивіться, супроводжує просто на максимальній швидкості. Людина бокс-ту-бокс грає. Пряхін скидку робить, Омаров знову чіпляється за цей м'яч, прибирає праворуч, пробиває поворотом і не влучає в них. Я не знаю, просто це є, як то кажуть, унікальна людина сьогодні на полі якась грає. Я ж кажу, в нього два серця, певно. Дуже сильний гравець. Грає праворуч Шевінський на Фролова, Фролов намагається рухатись, побачити, кому вперед віддавати передачу, намагається закидувати всередину, але там нікого з колег не було. Дістає класно довгою ногою м'яч, знову Омаров чіпляється, ставить корпус, намагається поставити м'яч своєму партнеру, але трошки заслабенько це зробив. І неточна передача, Сімашко з м'ячем на Крилюка, Крилюк рухається центром, віддає класну передачу на Сімашко. На Крилюка класну передачу віддає, але в підкаті рятує зараз. Міг би, якщо б зараз дістався Крилюк до м'яча, зараз би пробував по воротах, була б дуже непогана можливість скоротити відставання. Зараз класну комбінацію на двох вони розіграли. Входячи в штрафний майданчик, класно. Але надійно у захисті грає захисник. Шевінський на Крилюка знову. Панченко відкривається. Справа м'яч просить Фролов, але Крилюк поки що сам рухається з м'ячем. Зміщується в центр, буде пробувати злівою, але не дуже сильний удар і голкіпер на місці. Неточне введення м'яча від голкіпера, і Сімашко грає на Крилюка. Крилюк сильно пробиває і прошиває просто голкіпера, зараз скорочуючи відставання в рахунку. 4-2 в нас рахунок, класний удар в ближній верхній кут. Голкіпер не встиг просто скластися, витягнути руки.
зараз різниця в два м'ячі за з 15 хвилин першого тайму позаду, майже 15, 14, якщо бути точнішим, і треба завестись зараз Максимусу для того, щоб трошки наситити зараз штрафний майданчик своїх противників своїми атаками, комбінаціями, як в них виходило попередні пару хвилин. Дуже непогано вони почали комбінувати. Вкидання за боковою, Щевінський кидає на Сімашка, Сімашка скидає на Крилюка, Крилюк знову бере на себе відповідальність, забирає з м'ячем і шукає партнера. Щевінський трошки неточна передача назад, але Фролов її дістає, починає розвертатися вже напрямку виріт противника. Знову Омаров починає зустрічати вже. І знову з м'ячем Омаров і буде набирати швидкість. Зараз ні, прибирає під себе, але втрачає м'яч, на жаль, для своїх партнерів і не встиг розібратися в цьому епізоді, але помиляється при передачі на стилі стаків. Щевінський не дотягнувся, на жаль, до цього м'яча. І буде вкидання за боковою для фристайла. Динамічний в нас другий тайм, дуже цікавий і інтригуючий. Винос від голкіпера дуже-дуже-дуже далеко, але Омаров буде нав'язувати боротьбу, але не встиг. Голкіпер перший на м'ячі опинився. Щевінський набирає швидкість, віддає передачу в центр, не точно. Пряхін відкинув м'яч, але тож не точно. Зараз Крилюк з м'ячем віддає на Сімашка. Сімашка розвертається, шукає праворуч. Фролова знаходить передачу. Зараз Панченко з м'ячем віддає на Крилюка. Крилюк намагається обіграти, хотів поміж ніг віддати, але не вдалося. П'ятою хотів зіграти, але ні. Музиченко апелює до арбітра, що неправильно він прийняв рішення, але рішення вже буде незмінне. Вкидання за боковою, там чіпляється за м'яч. Панченко прострілює, буде кутовий зараз. Завелись хлопці в білій формі зараз і демонструють дуже непоганий комбінаційний футбол. І цікаво таке дивитись. Подача з кутового, зараз Пряхін буває головою, Щевінський прикладається. Майже забуває, трошки не вистачило, там пару лічених сантиметрів просто для того, щоб м'яч все ж таки опинився в воротах. І... Блін, да? Ну я так тут прохожу, тут тепло йде. А якщо дві поставити, то взагалі буде. Він виріт зараз грає, не точно. І Щевінський буде зараз вкидання робити за боковою. Та просто тебе не даже не знаю, как лучше. Либо лапку надо посмотреть на себя. Ну, только пулат. Дульку тоже сюда. Ну, мы представляем. Знаешь, не за что если делать, то делать как он настроит. Бля, если у тебя есть где это сделать или заказать, давай придумаем что-то, чтобы заказать сюда. Мне сказали, что вот такую фигню можно, что не стационарно, типа, чтобы можно было и переносить. Ну, давай что-то, если у тебя есть кто может сварить еще, что на следующий сезон сделаем или что-то. Відверіт зараз вибиває голкіпер. Чіпляється Панченко за м'яч, нав'язує боротьбу зараз Музиченко. Музиченко розвертається, зараз шукає партнерів передачею, знаходить. Помиляються зараз один одному, завадили зараз партнери і зараз надійно зараз в захисті 11 номер грає, але видає точну передачу, в центрі перехоплює м'яч. Зараз класно видає передачу на Панченко, треба вирішувати, забуває, 4-3 рахунок, відіграють один м'яч ще і зараз стає все цікавіше і цікавіше. Зараз Панченко відзначається забитим м'ячем, класну комбінацію, наварили трошки ззаді червоні і зараз їм треба, вже треба червоним збиратися, я думаю, бо моральна перевага зараз на боці білих. Закликає зараз Омаров найактивніший гравець своєї команди, щоб трошки підзібрались пацани і почали трошки менше помилок припускатись біля свого штрафного майданчика. І це вже футбол, це вже стає цікавіший
Крилюк зараз на випередні грає, хотів поміж них дати, але не вийшло. Зараз буду знову розвертатися, віддає право на Панченка. Панченка вже в штрафному майданчику, повертає на Фролова. Класна стіночка була би на третього з Крилюком, але вже Омаров мчить до воріт. Просто людина не втомлюється просто ніколи. Тепер вже на зустрічних курсах почали нас грати. Дуже цікавий футбол, хотів залишити своєму партнеру, але не порозумілися трохи. Крилюк зараз знову набирає швидкість, помиляється, технічний брак зараз у нього відбувся, нічого страшного, але нагода біля штрафного майданчику зараз втрачена. Так, я ж говорю, стріпівку взяти, а потім, якщо що... Він воріт виносить. Захисник зараз. Омаров знову на прийомі і чітко зараз Сімашко підіграє. Панченко намагався зараз нав'язати боротьбу. Ні, надійно ззаді грають. Зараз Пряхін з м'ячем. Шукає Омарова. Класно відкривається. Омаров знову пробиває повстічку. Просто облизав м'яч зараз. Зусилля, які Олег сьогодні прикладає до забитих м'ячів і до моментів. Вони дуже великі. Крилюк грає на Фролова. Відкидає зараз Крилюку, відкривається центр Фролова, але не отримує зараз передачу. Крилюк пробуває поворотом, тащить голкіпери на добування. Панченко в льот не потрапляє по воротах, але дуже класний епізод. Знову не відпускають просто зараз фристайлу. Максимус. Дуже потужний, міцний другий тайм. Запекла боротьба у нас на полі. Перший король зараз на м'ячі. Знову Крилюк. Крилюк десь приблизно по зусиллях вже навіть як Омара вже. Він просто постійно і контролює м'яч, розпочинає будь-яку атаку своєї команди. І доводить багато епізодів до логічного завершення, пробиваючи по воротах. Зараз дуже неточна передача від четвертого номера, зараз треба... тут зараз буде жовта картка, скоріше за все. Порушує Сімашко і отримує жовту картку, дев'ятий номер зараз. Непогана була перспективна контратака, але дуже доречний фол був зараз від дев'ятого номера в центрі поля. Правильно він це зробив для того, щоб не затягувати вже ситуацію до власних воріт, він порушує правила в центрі поля, і це дуже розумне рішення від нього було. Зараз Музиченко біля м'яча буде пробивати по воротах дуже високо. Якби ми грали в регбі, можливо, це був би гол, але ми граємо в футбол, тому ні, удар від воріт. Фролов з м'ячем розпочинає свою нову атаку, неточна передача на Панченка, перехоплення в центрі поля, але вкидання буде для Максимуса. Вкидання на Сімашка. Фролов зараз поміж ніг пропускає м'яч, але підсіли трошки зараз червоні і задихали. Намагаються зараз від простого будувати свою гру і зустрічають зараз в центрі. Класно розібралися король з захисником. Зараз знову Крилюк з м'ячем. Шукає партнерів. Сімашка. Віддає на короля. Король на лівому фланзі. Зараз буде віддавати на Сімашка. Сімашко прибирає. Рухається за спини захисникам, але ні, король вбирає. Інший розвиток подій. Віддає голкіперу. Голкіпер переводить гру праворуч на Фролова. Фролов грає на комбінують там хлопці, повертаючи м'яч на Дудара в центр. Дудар шукає удар по воротах, але не вдається нормально пробити. Зустрічає захисника цей м'яч, закидає за комірець. Зараз Дудар буде перший на м'ячі, відіграє на голкіпера. Це надійно, все спокійно. Розвертають далі на короля. Король грає на Сімашка. Сімашко грає на Крилюка. Крилюк буде зараз, певно, розвертати праворуч свою атаку. Все правильно. Дудар з м'ячем. Дуже сильно вже зайшли на половину поля фристайли Максимуси. І
Залишається у нас 7 хвилин приблизно до закінчення цього матчу. Крилюк пробуває мощно, але не точно. Трошки хитрують зараз хлопці в червоній формі. Спочатку намагався голкіпер водити, потім передали право захисникові. Він, певно, це робить трошки точніше. Омаров знову нав'язує боротьбу там попереду. Дає грати зараз арбітр. І Панченко зараз там у відборі біля штрафного м'ячку. Фролов зараз там розвертається, п'ятою собі підіграв, класно. Але обоюдна боротьба і залишає рефері право за собою дозволити цю боротьбу. Крилюк зараз заходить в штрафний майданчик, шукає партнерів, вже розвертається, накрутив там чотирьох, вже шукає передачу. Передача на Сімошка, Сімошка пробуває, тащить, забиває Дудар. Це просто неймовірний розвиток подій, хлопці відіграються зі своїх 3-0. Вже рахунок 4-4, неймовірна класна комбінація. Крилюк просто накрутив чотирьох людей в штрафному майданчику, знайшов партнера, партнер віддав на дальню стійку, пробили по воротах. Все ж таки голкіпер намагався врятувати цю ситуацію, але на добуванні Дудар опинився останній захисник, четвертий номер. І забуває вже просто в порожні ворота, коли вже голкіпер не міг йому завадити це зробити. Крилюк перехоплює матч, Семашко з м'ячем пробуває в голкіпера і не забуває. Це просто неймовірно взагалі, що відбувається, хлопці завелися, це дуже круто. Зараз була просто неймовірна нагода, поплили зараз червоні, треба їм трошки часу, щоб оговтатись, або забити хоча б м'яч у відповідь, або якось трошки відвести від своїх воріт гру, але не вдається поки що цього зробити. Залишається в нас до кінця матчу 5 хвилин, Крилюк, ну MVP певно в своїй команді, це точно. І знаходить зараз Панченка в штрафному майданчику, намагається прострілити, все ж таки дуже багато ніг там він зустрічає поруч, і не вдається йому зараз. Дозволяє зараз провести заміну, виходить замість Сімашка Левчук, трошки повище хлопчик, зараз буде боротися в штрафному майданчику. Подача на Левчука чітко і забиває, людина знову виходить просто на заміну і за 3 секунди забиває гол у ворота. 5-4 на користь Максимуса. Це неймовірний вихід. Як то кажуть, тренер вгадав з заміною, то це саме той випадок. Чітка подача просто людині на голову. Просто неймовірно, ну нереально було не влучити з цієї позиції. Але вітаємо Левчука з забитим м'ячем. Дуже крута подача була прямісінько йому на голову. Він дуже високий хлопчик і тому Крилюк просто плеймейкер зараз всіх атак, які існують зараз у Максимуса. Фролов грає праворуч на Панченка. Панченка намагався пробити. Але, на жаль, зараз буде вкидання. Ні, не буде. А, буде вкидання за бокової для червоних. Класний матч, просто неймовірні емоції отримую. Думаю, ви так само. Вболівальники як однієї, так і іншої команди. Я думаю, одні в першому таймі кайфували, другі зараз кайфують в другому таймі. Але в цілому ми дивимося дуже крутий, класний футбол. Зараз в атаці фристайл, але дуже неточна передача. Не встиг Пряхін зачепитися за цей м'яч. Зараз дуже щільний відбір від Левчука. Класна передача на Сімашка. Сімашка зараз розвертається, входить в середню зону. Трошки відпускає задалеко від себе м'яч, але бореться до кінця. Пробуває по воротах і на 8-му номер просто стіною стає і надає йому можливості забити зараз. 9 м'ячів на 2 вже забили колективи. Це просто неймовірний результат, насправді. Самий цікавий матч за сьогодні. Подача з кутового. Сімашко відкривається на цей удар, але, на жаль, повз ворота пробуває до своїх партнерів. Передача на Омарова. Знову він чіпляється, тягне його за руку. Дудар. Вимагають зараз жовту картку за відкидання м'яча. Реф її не демонструє.
Зараз Коваленко біля м'яча. Мені здається, буде пробувати по воротам, судячи по дистанції, яку він обрав до м'яча. Пробиває Коваленко низом, намагається пропустити цей м'яч. Омаров пробиває, блокує Дудар цей удар. Омаров знову опиняється на ударній позиції. Вкотре вже в цьому матчі. Голкіпер запускає свічку і зараз буде Левчук виграє перший м'яч. Крилюк зараз опиняється з м'ячем. Буде пробувати, але не влучає по м'ячу зараз. Непогана була в нього нагода. Музиченко зараз м'ячем, його одразу пресингують, зараз буде порушення правил. Ні, Пряхін, рефері залишає право володіти м'ячем команду. М'яч залишився, він каже, продовжуйте грати далі. Левчук зараз виходить, просто на другому диханні людина забила голи, зараз вже будує свою атаку. На Панченка передача, Панченко на Крилюка, Крилюк знову пробиває, знову блокує цей удар. Неймовірно потужні підключення, десь щось, може, якоїсь водички хлопці попили, що почали так... Ну це просто якась краса, я взагалі не розумію, що з людьми стало, в другому таймі вийшла просто інша команда, це нереально. Крилюк забиває просто нереально більярдним ударом в дальній кут, голкіпер просто не мав можливості врятувати свою команду і рахунок у нас вже стає 6-4, 10 голів на дві команди. Як вам таке? Це щось просто нереальне, просто більярдний удар, просто неймовірної краси, з коментаторського було видно просто класно. Все, вже бачу вже у фристайлі трошечки опустились руки, але Умаров все одно там чіпляється до кінця, бореться, вже починає психувати трошки, але Фролов знову відбирає м'яч, рухається правим флангом, віддає на Панченка, не знаю, дістає м'яч, ні, не дістав. Зупинився і випустив його за межі поля. Розбирається зараз рефері, хто має вкидувати цей м'яч. Подача за Комірець, Левчук грає надійно. Фіксує завершення матчу арбітр, рахунок